Депутатами від Народного фронту, вони ж члени міжфракційного об'єднання «Самооборона Майдану», вжито ряд заходів щодо активізації питання санкцій. Зокрема, ми і пан Ігор надали ряд запитів щодо діяльності російського олігархічного окупаційного бізнесу в Україні. І, на жаль, ми не отримали якоїсь реальної реакції. Що ми дослідили? Що питання санкцій обговорювалося на Раді національної безпеки і оборони 25 січня цього року. І, на жаль, рішення, відповідні рішення Ради національної безпеки і оборони не введені досі ще указом президента, як це відповідає закону про санкції. Більше того, на жаль, російські окупаційні кампанії тільки набирають оберти в Україні. Так, до державної «Укренерго» фактично зараз беруть масово менеджерів Григоришина, менеджерів Бабакова. І є великим абсурдом, оскільки, наприклад, Бабаков, людина, яка володіє 10 українськими обленерго, є депутатом Російської Державної Думи, який голосував особисто за анексію Криму, який особисто фактично фінансував цей сепаратистський рух. Є дуже цікавий факт. В час окупації Криму Херсонобленерго, наприклад, безкоштовно постачало енергію на блокпости окупаційних військ в Чунгарі. І це також є таким фактом, що як окупаційний бізнес фактично сприяє розколу України, сприяє агресії в Україні. Для того, щоб уникнути подібних дій, і для того, щоб мати моральне право вимагати в Європі і цілого світу проведення санкцій, ми також вимагаємо від президента ввести указом рішення Ради національної безпеки і оборони, які стосуються окупаційного бізнесу, санкцій щодо окупаційного бізнесу. Окрім цього, нами підготовлений законопроект, зміни до закону про природні монополії, який забороняє власникам, які є резидентами держави-агресора чи держави-окупанта, володіти підприємствами, які відносяться до природних монополій. І це важливий крок, оскільки фактично більша частина бізнесу, пов'язаного з природними монополіями, належить зараз Росії. Цим законопроектом передбачається також те, що перед приватизацією будь-якого об'єкту визначається кінцевий вигододобувач, якщо він є резидентом Російської Федерації або юридичним, або приватним, то приватизація такими суб'єктами цього бізнесу є заборонена.